2016. 9 лютого військовослужбовці 53-ї механізованої бригади, які повернулись із зони антитерористичної операції, влаштували марш голодних. Бійці, котрі щойно повернулись із зони АТО, були вимушені спати просто неба, перебувати без води і їжі на Широколанівському полігоні. Подолавши 30 кілометрів до Миколаєва, написали звернення до військового прокурора. 26 лютого жителі Нового Бугу вийшли на безстрокову акцію з блокування траси Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ. Протестувальники вимагали ремонту автомагістралі державного значення. 120 вулиць міста, парки, проспект та райони Миколаєва отримали нові назви. Відповідне розпорядження миколаївський міський голова Олександр Сінкевич підписав у рамках реалізації закону про декомунізацію. Зокрема, проспект Жовтневий тоді перейменували у Богоявленський, а проспект Леніна – у Центральний. До Дня Незалежності у Миколаївській області були замінені 309 топонімічних назв. У регіоні демонтували 100 пам'ятників та меморіальних знаків на честь діячів радянської епохи. У серпні на 31-х Олімпійських іграх в Бразилії фехтувальниця Ольга Харлан виборола срібло у командній першості та стала бронзовою призеркою в індивідуальній. 28 вересня обласний центр пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності презентував книгу «Миттєвості війни» про миколаївських учасників АТО та події російсько-української війни протягом 2014-2015 років. У 2017 році опублікували другу книгу «Дороги війни». Це біографічні нариси про військовослужбовців, які загинули під час протистояння російській агресії у Криму та на сході країни. На 15-х Паралімпійських іграх у Бразилії Миколаївську область представили 12 спортсменів, які здобули 12 медалей – 6 золотих, 1 срібну і 5 бронзових. Відзначились плавці Геннадій Бойко, Богдан Гриненко, Сергій Паламарчук, легкоатлет Ігор Цвєтов, фехтувальник Олег Науменко та чемпіонка з настільного тенісу Наталія Косміна. У листопаді в Миколаєві відбулися перші ігри героїв – змагання з кросфіту серед учасників АТО. Проєкт об'єднав військовослужбовців, які отримали важкі поранення у зоні бойових дій. У грудні 200 бійців Нацгвардії України, які виконували бойові задачі на Маріупольському напрямку, приїхали на ротацію до Миколаєва. Військовослужбовці провели 2 місяці у зоні АТО без жодних втрат. Воїнів зустрічали друзі та рідні.